Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які стались на цей час. За перше півріччя роботи у 2018 році відзвітували співробітники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Публічні звіти організували у Центрі розвитку місцевого самоврядування. Участь взяли адвокати, керівники центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, представники управління юстиції. Проводять ось такі публічні звітування, на яких ми розповідаємо, що ми зробили за певний проміжок часу, що ми плануємо робити далі, які завдання перед нами стоять. І обговорюємо з нашими партнерами, як покращити систему безоплатної правової допомоги, що нам потрібно вдосконалити для того, щоб громадяни в Україні отримували якісну правову допомогу. Отримати вторинну правову допомогу можна у регіональному центрі, місцевих, їх на Миколаївщині 3, а також у бюро правової допомоги. Це 87 штатних працівників та 140 адвокатів. Сьогодні в рамках мобільної точки ми є партнерами, ми виїздимо до сільської місцевості, ми спілкуємося з громадянами. Ви знаєте, мені дуже приємно чути позитивні відгуки від громадян за результати роботи даної системи адвокатів і працівників безпосереднього бюро місцевого центру регіонального центру. Найчастіше звертаються за допомогою громадяни віком від 36 до 60 років. Їх 50%. Здебільшого це сімейні та житлові питання. Ми беремо цю проблему, розкладаємо її на складову, з'ясовуємо обставини і з чого виникають ці проблеми, тому що систематично, і розробляємо ці матеріали. І потім працюємо з громадами і працюємо з клієнтами. Зараз триває робота над створенням мобільних дистанційних пунктів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На перетині вулиць Московська та Адмірала Макарова у середмісті щодня навколо контейнерів накопичується сміття. Чому так виходить? Дивіться далі. И машина отказывается принимать мусор? Они вот нет, они берут то, что в контейнере. А вот это все снова загружается. Эти все несут и опять бардак. Вы знаете, это уже невозможно бороться. Хоть один человек сфотографирует, сделает нам хоть что-то. Ці кадри зробив Андрій Ткаченко, коли відводив свого дворічного сина Ілю до дитячого садочку о 8 ранку. Говорить, стояв сморід, сміття всюди. Контейнери розташовані навпроти закладу. Вранці, коли я привів свого сина у цей дитсадок, я побачив таку жахливу ситуацію, коли сміття було розкидане по усій вулиці. Під самим дитсадком антисанітарія жирне, з залишками їжі, рознесено собаками, людьми і вітром. Це було дуже жахливо. Він коли побачив, перша його реакція – це його реакція, тобто він так побачив, так зреагував. Тетяна Іршенко працює двірничкою на цій ділянці третій місяць. Говорить, така ситуація кожного ранку. Справа в тому, що тут дуже багато відкрили кафетерій, котрі зносять це сміття в ці три контейнери. Контейнерів тут мало – три. Ось зараз ці два контейнери вже забиті. А зараз тільки 9-та година. Можете уявити собі, через годину ці три контейнери будуть повні. Все останнє сміття до завтрашнього ранку буде на підлозі. Розповідає, серед сміття найбільше харчових відходів. Найчастіше зустрічаються відходи від капусти, відходи від моркви, хліба, коржики, мука, пляшки з-під вина, з-під коньяку, з-під кока-коли. Потім від сигарет дуже багато пачок, ну і, звичайно, бумаги та все інше. Навіть відра з олією, відходи олії, коли смажать картоплю фрі. Вона вже гірчить, що вони і зливають, відра кидають сюди. Ну, одним словом, сміття різноманітне і його дуже багато. Працівники прилеглих закладів харчування не приховують, що скидають своє сміття до контейнерів, які встановлені для жителів приватного сектору. Ми його викидаємо, там є контейнерні баки, і ми, власне, туди виносимо кожного вечора. Так як у нас заклад кафе-ресторан, то у нас в основному недоїдки, якісь бумажки і тому подібне. Викидаємо десь два рази на день приблизно, два мішки десь в день ось цих великих сміттєвих. Якось так. А от адміністраторка Олена Іванова запевняє, що її заклад заключив угоду і їх сміття вивозиться за правилами. Я не знаю.
Я не знаю, цим займається бухгалтер, її поки що немає. Я знаю, що у нас є договір і у нас є машина, ми вивозимо. Голова адміністрації центрального району Олександр Береза каже, що кожна юридична або фізична особа має укласти окрему угоду з перевізниками стосовно вивезення сміття. А користуватися контейнерами, встановленими для жителів міста, вони не можуть. На сьогоднішній день контейнер, про який йде мова, він використовується для потреб жителів прилеглих будинків і взагалі якби скидання мусору прилеглими закладами харчування – це є порушенням, ну, адміністративним порушенням. І я думаю, що найближчим часом, а точніше говорячи, вже сьогодні, наша санітарна інспекція адміністрації центрального району вийде на місце, здійснить перевірку наявності договорів і переговоримо також з компанією-перевізником, щоб вони нам дали інформацію про укладені договори з установами цієї локації. І тоді вже будемо застосовувати заходи адміністративного впливу. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Фірма-перевізник «Євротранстехсервіс» хоче розірвати угоду з міськрадою на перевезення пасажирів у мікрорайон Матвіївка. Дуже добре. Ми всі возмущатися будемо, щось підприймати, будемо організовувати. Документи щодо розірвання угоди з містом про перевезення пасажирів до віддаленого району Матвіївки директор підприємства «Євротранстехсервіс» Наталя Савіна надіслала 25 червня. Вони лист написали, ну, попередження листа не надходило. Вони повинні були додатковий лист надіслати для розірвання договору. Тепер, коли тарифи на проїзд у маршрутному транспорті збільшено, перевізник може залишитись на маршруті. Два тижні вони будуть час підраховувати, прибутковий цей маршрут чи не прибутковий. І якщо він буде прибутковий, то вони відкличуть свій лист. Якщо фірма-перевізник все ж таки вирішить розірвати угоду, управління транспорту оголосить конкурс та шукатиме іншого перевізника. А до того «Євротранстехсервіс» виконуватиме свої договірні зобов'язання. Загалом у підприємства «Євротранстехсервіс» 8 автобусів, з яких на лінії працюють 4, і ще 2 знаходяться в резерві. Керівництво фірми-перевізника у коментарі нашому телеканалу відмовило. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00, а я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.